Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо стосовно розкрадання в Міноборони, особливо Буданової оборонки. Мільйонні махінації. Українські журналісти розсекретили всі махінації відомства Буданова, особливо Українська правда. Стосовно того, як саме він крав. І це дуже вражає. А потім ви дивуєтесь, звідки беруться генерали. Ось такі. Щоб стати українським генералом, потрібно заплатити кошти. Хабар. Це коштує 100 тисяч доларів. Сама посада генерала. Мало того, ще треба відбити два вишки. Перше – на офіцера, коли ти вчився. Друге – на генерала. Саме так. І ще призначення – це не дуже дешево коштує. Тому те, що Буданов торгував і торгує зброєю направо і наліво і продає її диктаторам-людожерам в Африку, я давно про це казав, що українські генерали найкорумпованіші у світі. Тому не дивно, що нічим стріляти в Російську Федерацію. А хто це зробив? А хто здав південь України, схід? Буданов. І не тільки Буданов, і всі українські генерали відповідальні за це. Тим паче, те, що там кажуть про нібито відставку Буданова. Жодна відставка, підкреслюю, нічого не змінить. Як і не змінила відставка Залужного нічого. Корупція в Міноборони як була, так і буде далі. Підходи не ті. Антикорупційне законодавство не працює. ДБР, БЕБ не працюють, як і НАБУ. Від них ефективності нуль. Якщо б вони були ефективні, сам Буданов та його поплічники вже б сиділи за те, що він купив собі посаду. Це раз. Друге. Звідки у Буданова стільки майна, як і генерала Кривоноса, які собі яхти, віли покупав, як і Залужний. І вони кажуть, що вони всі нібито бідні. Ні, це не бідні люди, це мільйонери, мільярдери. Вони заробили за 3 роки стільки грошей, мільярдів доларів з нас. Ви собі навіть не уявляєте масштабів тієї корупції. У нас вже нові олігархи, щоб ви розуміли. Окрім тих, хто вже був. А саме олігархи по ТЦК ЗСУ, які діляться з оперативним командуванням сухопутних військ. Всі командувачі олігархи на вашій смерті. На тому, щоб хтось відкупився від смерті. Ось як вони заробили свої перші статки. І це не раз було. Вони зробили саме так. Також через продаж земель, які належать Україні. Під комерційну діяльність. Масштабна корупція в Міноборони була і буде. І зміна міністрів оборони поміняє Умєрова, Резнікова, нічого не поміняється. Як і не поміняється система корупції, вона лише збільшується та погіршується. Так і живемо, що Буданов вже мільярдер, мільйонер був на початку війни, а вже мільярдер на хабарях. Так і живе.
Уявляєте, скільки вони собі заробили грошей? Що робити, щоб таких Буданових більше не було генералів продаж? Підтримувати мене, щоб не було взагалі цих непотрібних генералів. Потрібно підтримувати фінансово мене. Щоб такі люди, як я, вирішили питання України раз і назавжди. Що це означає? Я давно казав в своїх минулих роликах, що потрібно робити. Можете, до речі, подивитися мої минулі ролики. Що потрібно робити? Що потрібно робити з силовими структурами? Двічі не повторюю. Тому я вважаю, що на сьогодні силові структури нам не потрібні. Нинішні суди нам не потрібні. Як і система виборів. В принципі, що це означає? Я також казав в минулих роликах свою патріотичну позицію з цього питання. Тому прибрати корупцію можливо. Але сам факт, що потрібно демонтаж старої системи і встановлення нової системи права, українського природнього права, яке не має зв'язків з тим правом, яке було неефективним, непрацюючим. Підписка, лайк, репост, максимальна підтримка цього відеосюжету. Також, що хочу сказати на майбутнє. Буданов і всі інші генерали повинні бути звільнені з своїх посад. Вони нам набридли. По-друге, вони повинні бути ув'язнені за корупцію. Їхнє майно повинно бути конфісковано і повернуто народу. Саме так. Вкрадені гроші на хабарях стосовно відкупу від армії. Цю систему корупції потрібно закінчувати. Щоб закінчити цю систему, потрібно, по-перше, не дивитись телевізор. Друге, читати українську історію. Третє, не обирати тих, кого ви обираєте кожен раз на виборах. От і все, що потрібно для перемоги таких, як я. А не таких, як Зеленський та його шайка. Дякую за увагу. Гарного вам вечора. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права, в сфері ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень. Неправова консультація по темі військового права, ТЦК, СП, вирішення питань неправові, коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Юридична консультація з кримінальних справ проти вас коштує терміново 500 доларів США. Також я веду юридичну консультацію з податкового права, надаю. Це коштує 1000 гривень. Як вести автомобіль в статусі людини та вести бізнес в статусі людини. Це також коштує 1000 гривень. Також становись спонсором мого YouTube-каналу. Жми кнопку «Спонсорство», «Спонсорувати». Ти можеш надіслати донат, нажавши кнопку «Спонсорство», або надіслати спонсорську допомогу на мій криптогаманець або картку. Дякую всім донаторам, які мені донатять. Завдяки вам, шановні телеглядачі мого YouTube-каналу,
дуже часто виходить мій YouTube-контент стосовно захисту ваших прав і свобод. Підписка, лайк, репост до цього відео. Максимальне розповсюдження та підписка. Дякую за увагу. Гарного вам вечора.